Прийшли до фінального документа, згідно якого буде розвиватися сфера управління відходами до 2030 року. Наразі хочу сказати, що розробка цього плану вона включає декілька етапів. Перший етап – це супертехнічна робота, збирання інформації. Це збирання інформації воно тривало майже рік, 9 місяців. Після цього і опрацьовували цю всю інформацію. Потім було презентовано перший етап. Перший розділ даного регіонального плану, тобто сучасний стан, поводження з відходами, де відходи утворюються, місця утворення відходів, де вони наразі утилізуються, де відбувається хоча б первинна обробка, сортування відходів, де можлива переробка і так далі. Наразі ми вже хочемо прозвітувати, що ми підходимо до завершення другого етапу, безпосередньо, коли запропоновані варіанти розміщення місць зберігання відходів, так званих сучасних полігонів, сортувальних станцій і місць переробки відходів, що є найголовнішим.